У Кривому Розі переглянули ставки єдиного податку для малого бізнесу на 2020 рік. До цього у місті діяли диференційовані ставки. Залежно від виду діяльності, для платників першої групи – від 4 до 8%, другої групи – від 6 до 17% від розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ці ставки менші за максимально встановлені для малого підприємництва в Україні. Але й вони підпали під дію нового закону про державну допомогу. За висновками фахівців, розмір цієї допомоги нівелюється часом і коштами підприємців, витраченими на бюрократичну систему. Тому в місті вирішили залишити ставки єдиного податку на рівні діючих. Вже пройшли громадські обговорення. Позитивний висновок на допрацьований проект надав обласний антимонопольний комітет. Зауважень до його змісту немає і в Державної регуляторної служби. Проект регуляторного акту розміщено на офіційних веб-сторінках в мережі Інтернет та в міській газеті. Наші суб'єкти господарювання, яким були встановлені ставки нижче максимальних діючих по місту, повинні були відповідно до підзаконних актів Антимонопольного комітету України надавати звітність про свою господарську діяльність за 5 років, документальне підтвердження витрат, які вони отримали у разі економії коштів за ставками, які були нижче, ніж максимальні. І там ціла така бюрократична тяганина, яка призвела б до значних витрат часу і коштів суб'єктів господарювання, які неспівставимі з тими досить незначними сумами економії. Я дуже часто сталкиваюся зі своїм родом діяльності, далі взагалі в житті, да, ми обращаємося, там, покупаємо щось, чи ще щось. Я бачу, наскільки люди взагалі не стараються поборотися за свої, за свій бізнес, за свої прибилі, за свою должність, як би. Дуже багато не борються. Але зато за 42 гривні, так розумієте, на питання 2%, вони готові виходити, стояти, відстоювати і так далі. Це нерозумно. Як я завжди говорив, любої економії є предел. Заробітка – ні. От думайте, як заробити, не думайте, як зекономити. Це моє мнення.